Наші прапори! Щиром, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як трава на сонці. Завоюєм нам, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Ти полтавчанка, я з Карпат, і не позоримо Україну російською мовою, хоча їй треба, добре, що ти її знаєш, але... Жителям Донбаса, за президента Ананаса! Спасибо жителям Донбаса, за президента Ананаса! А у нас законодавця немає такого. Легше, отже, подорожі по Європі стало краще. А потім, ну, я вважаю, що від Європи нам буде все-таки якась допомога. Як вас звати? Вікторія. А прізвище? Я не просто так приїхала сюди, я как бы сделала. Україна – це Європа! Україна – це Європа! В первую очередь мы выражаем своё мнение. Да, мы молодёжь, мы всё-таки хотим быть с Европой, мы хотим быть их, мы хотим развиваться, мы хотим чего-то. Потому что так дальше нам не нравится, как мы живем. Мы хотим быть в Европе, потому что очень многие люди, которые приезжают, да, из Европы и видят реально, какая там жизнь и как все устроится, почему мы не можем? Ведь у нас есть люди, которые, мы все молодежь, и люди опытные, люди, которые хотят жить хорошо и стремятся, и мы этого заслуживаем. Почему не учитывается наше мнение? Почему это всегда решает только несколько человек? Поэтому мы вышли высказать. Это все, это просто вот сейчас, это так вот уже мнение, это просто уже внутренний, скажем, бунт, да? Хотя мы вышли с миром, мы не собираемся.
что делать плохого, но это было очень такое быстрое, спонтанное решение. Скажем так, вот, закончился рабочий день, и не заходя домой, мы оказались здесь. Кто-то приехал, кто-то привез уже то, что вот было, то есть это было не спланировано. Поэтому, ну, пока не могу сказать, сколько времени мы здесь проведем. Ну, наверное, до упора будем, посмотрим. Вас никто не заставлял? Нет, абсолютно, абсолютно. Я говорю, что, ну, это просто внутреннее, вы понимаете, внутреннее уже состояние, когда ты получишь решение. Да, никто не заставлял. Как вас зовут? Анжелика. Я особисто планую їхати в Київ, але точно знаю про те, що мої друзі-однодумці у Харкові з представниками опозиційних політичних партій, в тому числі «Батьківщина», «Народний рух», десяток ще інших політичних партій, в тому числі тих, які починали демократичні перетворення в Україні, будуть брати участь 24 числа і будуть робити Євромайдан, символічний Євромайдан у Харкові. Сьогодні 9-та річниця. Зрозуміло, що оцінка історії ще буде завтра, післязавтра, але слід визнати про те, що це був серйозний сигнал Європі і всьому світові про те, що в Україні живуть насправді не люди, які мислять дрімучими категоріями вчорашнього, позавчорашнього дня, а люди, які здатні запропонувати отаку революцію, як ми запропонували 9 років. Мирна, безкровна зміна влади і, зрештою, ця традиція продовжилася. Не зрозуміло про те, наскільки вона буде продовжена далі, але наразі, власне, Янукович став президентом тільки тому, що відбулася помаранчева революція, і дала йому шанс стати президентом другий раз. Отакі речі. Тому для мене особисто це частина моєї біографії, частина історії моєї країни і хороша частина, і барвиста частина цієї історії. Я ще один згадаю момент, що після помаранчевої революції у нас не було тих, хто виграв, і тих, хто катастрофічно програв. Я нагадаю вам соціологію, спільну соціологію практично всіх соціологічних центрів, які є в Україні, липня 2005 року, це через і півроку не пройшло після помаранчевої революції, і вони давали понад 70% підтримки діючій тоді владі президенту Ющенку і прем'єр-міністру Юлії Тимошенко. Що далі було, це вже питання інше, і так само і історія Ющенка там як президента, вона отримує свою оцінку в історії пізніше, вже зараз отримує вона політичну оцінку, але це була світла і красива сторінка історії. Дякую. І з вами сьогодні продовжуємо той запір, який 79 років тому тоді було тільки переднє слово. Сьогодні для того, що вас запишуємо ми воні запіри сьогодні в загальноукраїнському русі. Україна! Цих масштабів нація ще не знала. Четвертий рік, бо тільки початок. Для суполухів, які їдуть у Харкові, ходимо і спонукаємо їх до того, що не можна сидіти в шпаринах. Треба поставати, якщо ви маєте бодай крапливу українців в собі. І ти! А ми зробимо ще раз революцію, товариство. Робимо! 21 числа уряд прийняв постанову, згідно з якою Україна знову чергово відмовляється від свого європейського поступу. І це є злочин проти держави. Це абсолютно не відповідає нашим національним інтересам. Україна – це європейська країна. В нас є європейська традиція. Ми належимо до сім'ї європейських народів. Ми маємо повернутися в цю сім'ю. Ніякі Азірови, ніякі Хануковичі, ніякі Путіни. Вони нам цьому не завадять. Ми повернемося в Європу, ми долучимося до Європи. І ми будемо жити цивілізовано, так чи не так? А отже, наші вимоги до цієї ганебної влади, все ж таки, схаменутися. 28-29 числа буде все ж таки проведено саміт у Вільнюсі. І ще у них є останній шанс таки підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ми до цього їх дуже сильно закликаємо, бо інакше будуть у них великі проблеми. Я це відчуваю навіть по Харкову.
Києві вийшло декілька тисяч людей. В Харкові зараз на нашому Майдані декілька сотень. Але це може бути тільки початком. Я думаю, що люди, які в 2004 році стояли тут, пам'ятають цей Майдан повний людей. Він ще був заповнений. І тоді влада дійсно злякалась. Я думаю, що вони можуть довести народ, що людей буде значно більше. І тоді не допоможуть їм ані ці співробітники у формі, ані хто більше. Ані армія, ані Путін, ані взагалі ніхто. Отже, підписання угоди про асоціацію. Вимога до президента, в лапках президента, бо він не є президентом, він узурпував владу в 2010 році. Звільнити уряд Азарова. Вимога, якщо відставку уряд Азарова. Якщо вони не виконають людських вимог, я думаю, що народ буде вимагати імпічмент президента, бо ця влада не має більше залишатися при владі. І тоді вже буде що? Революція! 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 Завтра у нас день вшанування пам'яті жертв Голодоморів і політичних репресій, які здійснювалися комуністичним режимом. Що приводить нас на Майдан сьогодні, вчора? Що нас приведе на Майдан завтра і 24 числа? Ну, насправді нас приводить політика сьогоднішнього уряду, сьогоднішнього президента. Сьогодні 9-та річниця Дня помаранчевої революції. На жаль, не так сталося, як хотілося того, але власне події 2004 року і зробили так, що стало можливим прихід Януковича до влади і його команди. В недемократичній державі цього було б зробити неможливо. І повертаючись до сьогоднішніх подій, ті люди, які очарувались Януковичем, можливо, відчувають деяке розчарування. Але, сподіваюся, на цьому Майдані таких небагато. Я знаю, що рівень мого розчарування значно менший. Значно менший, на порядки, на десятки порядків менший, ніж рівень розчарування тих членів партії регіонів, яких вони переконували протягом року про те, що рухається до Європи. Які повірили своїм керівникам в тому, що є рух до Європи. І я розумію, що це розчарування, воно зробить наш народ, наших українців значно раціональнішими, значно розумнішими у своєму підході в виборі до вибору керівництва країни, до вибору своїх представників і до їхньої діяльності значно критичнішими. 24 числа у Києві на Майдані дати їм розуміння про те, що настрій у народу України серйозний. Вибачень злочинцям, зрадникам, тим людям, які порушують закон, порушують Конституцію, по суті здійснюють державну зраду. Вибачень їм не буде ні завтра, ні післязавтра. І тільки тоді вони зрозуміють всю серйозність нашої позиції, позиції опозиції сьогоднішньої, чи парламентської, чи позапарламентської позиції. І тільки тоді можна сподіватися на те, що вони злякаються. А страх – це єдине, що вони розуміють. Тому, щоб у нас усіх вистачило настрою, щоб вистачило здоров'я на те, щоб ми були готові не до акцій, не до окремих акцій, а до серйозного руху на шляху і до Європи, і до майбутньої демократичної європейської України. Слава Україні! Слава! Слава! Які не курилися і не ставали на коліна, вони було за честь краще вмерти з мечом в бою, ніж загинути на колінах. Слава! Або жити, тобто, або жити рабом на колінах. Доказати цій владі, що ми є не бидло. Слава Україні, слава вам, слобожанці! Привіт вам від славних сил Карпат! Удачі і здоров'я! І перепонята! Щоб все сталося! І покажемо, що ми, браття, козацько!